Ви дивитеся «Суспільну студію» на телеканалі UA Перший. З вами Інна Москвіна та Анатолій Єрема. І переходимо до основної теми сьогоднішнього ефіру. Україна тоне у смітті. Як собі дати з тим раду, будемо з'ясовувати сьогодні з гостями нашої студії. Перша гостя – це є Анастасія Мартиненко, голова громадського об'єднання Zero Waste Society. Пані Анастасія, вітаємо вас в нашій студії. А як ви по-українськи називаєтеся? Суспільство Zero Waste. Все одно. Ми вирішили перекладати. А чому не без відходів? Тому що waste – це не відходи. А що це? Це марнотратство. Марнотратство. Відходи – це результат марнотратства. Тобто ми набагато ширше. Зрозуміло. Для того, щоб наша розмова була більш змістовною і зрозумілою для глядачів, ми подивимося спочатку один матеріал, а потім далі вже будемо розмовляти, для того, щоб наші глядачі розуміли, про що йдеться і чому це важливо. За даними Міністерства екології та природних ресурсів України, щорічно утворюється в нашій країні 17 мільйонів тонн побутового і промислового сміття. Із них тільки 5% сортуються і 1% спалюються. Все інше викидають на звалище. Давайте подивимося, що це таке. У 2019 році, за версією американського агентства Wall Street, Україна потрапила в рейтинг країн з найбільшим обсягом сміття на одного жителя. Перше місце в рейтингу посіла Канада. Україна ж зайняла 9-ту сходинку. За даними агентства, один українець продукує 10,5 тонн сміття на рік. Вказується, що станом на 2017 рік ступінь переробки відходів в Україні становить 3,2%. Нині на вітчизняних заводах займаються переробкою скла, пластику, металу, макулатури та небезпечених неорганічних відходів, такі як батарейки, ртутні лампи та акумулятори. Найсучаснішим заводом з утилізації сміття є Рівненський сміттєпереробний комплекс. Ну, ось побачили статистику і 9-те місце, але на першому місці Канада, і ми все ж таки в першій десятці, якось тут не пов'язується. У нас проблема з сміттям, а от такі розвинені країни, як Канада, на першому місці, у них що, ще гірше, ніж у нас, чи тут щось не так? Очевидно, потрібен коментар фахівця до цієї статистики, я так розумію. А насправді щось не так? Тому що є різні дослідження. Конкретно це дослідження використовувало свою певну методологію, і в результаті цього Україна опинилася на 9-му місці. Насправді ж найбільше відходів на сьогоднішній день продукує країна Сполучені Штати Америки. Дуже багато вони споживають, але свої відходи вони здебільшого, як і інші розвинуті країни, здебільшого відправляють в інші країни третього світу. Для спалювання, викидання в річки і так далі. Тобто переробка насправді не працює ніде в світі. Дуже маленький відсоток, на сьогоднішній день лише 12% було спалено, це не екологічно, і 9% було перероблено. Все інше потрапляє в навколишнє середовище і на сміттєзвалище, власне. Так. Ну, а наше 9-те місце – це як? Як його оцінити? Ну, ми дійсно продукуємо відходи, це факт, але німець продукує майже в два рази більше, ніж українець. І це треба теж також враховувати. Тобто у нас ще є можливості купувати таким чином, щоб не продукувати. Наприклад, на вагу, без пакування. В розвинених країнах таких можливостей набагато менше. А пакування – це велика частина відходів. Я не можу зрозуміти. Ви хочете сказати, що майже 80% сміття десь лежить на планеті? Не спалене, не перероблене? В країнах третього світу, вважається. Ось тобі сказали. Так. Воно або на полігонах, або в річках, або в океанах, в лісах. В навколишньому середовищі. Це означає, що Штати беруть своє сміття, везуть в сусідню Мексику, наприклад. Наприклад. Яку вони вважають країною третього світу, в лісі звалюють і все. І вони далі ніби не несуть відповідальності. Насправді екологічна спільнота дуже обурена цим. Ми намагаємося влаштовувати... А що мексиканцям з того? Як вони таке пропускають? Ну, населенню Мексики це точно не добре, але є люди, одиниці, які просто в цьому зацікавлені. Вони або в корумпованому уряді, або... Це сміттєва мафія? Можна так назвати. Гаразд. Ця ситуація, про яку ви так вільно говорите, а в мене викликало здивування, і я на якийсь момент втратила дар мови, це ж загальновідомі факти, і ви хочете сказати, що ніхто з цим нічого не робить і не б'є на сполох? Б'є на сполох, роблять, а нам дуже не вистачає підтримки медіа. Лише зараз, якщо подивитись в інтернеті, вже можна знайти статті, дослідження на цю тему. Але ще там 5-10 років тому про це майже не було інформації. А ви маєте якесь розуміння, як діяти, як уникнути такої ситуації? Звичайно. Ану, кажіть.
Якщо можна спочатку про стратегію, а потім про тактику. Ага. Звичайно. Дивіться, справа в тому, що відходи – це не є, це результат. Це наслідок нашої неправильної діяльності, наслідок безвідповідального виробництва, несвідомого споживання. Тобто ми можемо боротись весь час із наслідком, але при цьому у нас досі є проблема невирішена. Ви хочете запропонувати нам менше купувати, менше їсти, менше викидати, чи що? А бізнесу змінюватись, так? Так. Саме так. Як? Наприклад? Стратегія, власне, наша організація так і називається, Zero Waste, нуль марнування. Є стратегія Zero Waste, є організація, альянс світовий, європейський, де прописують цю ієрархію управління відходами. В першу чергу це має бути запобігання утворення відходів. Тобто все, що можна не купувати, не створювати, не споживати, від нього треба відмовитись. А це дуже багато насправді. А це, в принципі, це якась просвітницька робота має проводитися не лише серед виробників, а й серед населення. Тому що, ну, наприклад, мені вже ввійшло в звичку не брати пластикові пакети в магазині. Мені все одно впихують. Я кажу, в мене є торбинка, окей. А у мене завжди питають, і я завжди кажу, що так, бо у мене теж є завжди торбинка. Так. Отже, якісь таких з маленьких кроків починати. От, і, це робота з двох сторін. Треба і з бізнесом працювати, щоб вони пропонували альтернативи. І з споживачами, власне, щоб вони не вимагали одноразового. Але ми вже маємо ситуацію таку, тому що якщо виїхати з будь-якого міста в лісопосадках, в якихось заплавах річок, це вже катастрофа. Це ще справа далекого майбутнього. І є в нас, слава Богу, люди, які розуміють масштаби цієї катастрофи і починають з нею боротися своїми власними силами, своїми власними руками. Один з таких є Артем Приходько, екоактивіст, голова громадського об'єднання «Фонд боротьби зі сміттям». Артем зараз з нами на зв'язку з Харкова. Артеме, вітаємо вас в ефірі каналу UA Перший. Розкажіть, будь ласка, чим займається ваше громадське об'єднання, які ви акції проводите? Ну, ми займаємося тим, що ми боремося з мусором. От цього і названня, да, «Фонд боротьби зі сміттям». Вот. И первые наши год назад еще были подвижки. Мы убирали лесополосу, лес в Харькове от мусора, пластика и всего того, что человек оставляет в процессе отдыха. И вот в начале мая я лично заметил на реке Уды, это тоже рядом с нами протекает река с Харьковом, да, и в нее впадают две харьковские речки, это Харьков и Лопань. Увидел просто масштабы реальной катастрофы, которую просто не смог пройти мимо, и вот с мая мы уже шестой. Пане Артеме, даруйте, будь ласка, що я вас перебиваю. Просто зараз ми показуємо нашим глядачам, як виглядає ця річка, там, де ви стоїте в річці, і це навіть не зрозуміло, бо майже по пояс у вас там сміття і води. А зараз ми бачимо, розкажіть, будь ласка, про оцю акцію. Це центр міста, площа Конституції, бо я знаю Харків і бачу. І ви і ваші колеги вивантажують, ну, якийсь такі коробку, так, пакунки, пластик, та пакунки і пластику, шприци в коробках ми бачимо. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Що ви привезли на Майдан Конституції у Харкові? Да, ми вирішили провести екавиставку, показати харківчанам і всім українцям о том, що текуче состояние рек, вообще екологія у нас в критичному состоянии, да? І ми в процесі уборки збираємо весь пластик, ми його сортируємо и сдаем на переработку. Не только пластик, но и стекло. В принципе, все, что можно там сдать из реки на переработку, мы все это отдаем. И одну из там десятой части от того, что мы выловили, я решил привезти в центр Харькова, для того, чтобы все воочию увидели, насколько у нас реальная проблема вот сейчас. Угу. Да, потому что сейчас участвуют там 50-70 активистов со мной, по субботникам мы убираем, но большая часть харьковчан нам не верит о том, что вообще это реально. И мне изначально, когда я показал в соцсетях ролик, когда река была, ну, река и сейчас продолжает быть заполнена пластиком, мне сказали, что это в Индии, это не у нас точно. Но на самом деле это все у нас, это у нас вот 20 километров от центра Харькова. Ну, от зараз глядачі бачать. Артеме, даруйте, будь ласка, що я вас перебуваю. Я хочу спитати, а як харків'яни реагували на той пластик і оті всі відходи, які ви привезли в центр міста? Ну, вони були в шокі. Вони були в шокі в тому, що взагалі, откуда ти його взяв, де ти знайшов стільки пластика. Вони до кінця розуміють проблему. Артеме, ну, да, а... Ми... Не нужно, вот он...
Так. Артема, місцева влада, якою була реакція місцевої влади? Зрозуміло, харків'яни, побачивши таку кількість відходів, були шоковані. А місцева влада якось прореагувала, якийсь план дій намітила? Давайте я відповім вам на цей питання. От шостий суботник у нас стоїться 26 іюня, тобто 6 субот. Да, вы представляете, сколько мы об этом говорим, сколько мы делаем, сколько нас уже ТВ показывает. Но местная власть еще ни разу не обращалась к этому. То есть она как будто не видит нас, не замечает этого. А ви безпосередньо зверталися до них з проханням, ну, виділити транспорт для вивезення того сміття? Тому що я розумію, що у вас активісти є, тепер... принаймні зібрати є кому, а от вивезти. Смотрите, то, что касается, мы сразу, когда я увидел эту реку, да, с полностью забитой пластиком и стеклом, я сразу нашел компанию, которая, ну, коммерческая компания, которая занимается переработкой. И, соответственно, сразу с ней договорились, они за это нам еще и деньги платят. То есть за то, что мы сортируем, они вывозят, и мы потом все это взвешиваем через весы, и они нам за это платят, мы эти деньги используем на аренду трактора, на закупку там инвентаря, на средств защиты. То есть, в принципе, конечно, этих средств не хватает полностью окупить всех, кто там 100 участников, да, чтобы все комфортно себя чувствовали во время уборки. Но при этом еще люди помогают, сбрасывают, и этого, в принципе, нам сейчас достаточно для того, чтобы эти субботники организовывать. Артеме, але ж не можуть ситуацію вирішити півсотні активістів. Ну, просто з відео, яке ми бачимо на екрані, ну, там суцільне сміття. І я не впевнена, що прибравши якусь частину річки, ви прийдете через кілька тижнів і не знайдете там знову непотребу. Тому що те, про що ми говоримо з Анастасією... Я для себе лично розробив план, це мій личний план, по якому ми зараз всі слідуємо, держимося, і до кінця літа. Я планирую полностью убрать участок реки, весь, который там мы нашли в засорах. Установить уловитель, который будет останавливать в процессе вот такие подобные пластиковые острова. И будем за ним следить, будем чистить самостоятельно. То есть это то, что касается реки. Естественно, мы обратились и в экоинспекцию, написали письмо, и в остальные органы. И там еще у нас есть водные ресурсы. Пока ответа от них не поступало, то есть относительно дальнейших, они будут ли проводить расследование, почему? Потому что кроме бытовых отходов, которые жизнедеятельность человека, да, там еще есть промышленные отходы, то есть медицинские отходы, вы видели, да, количество шприцов, шприцы это бачили. То, что я там привез. Да, это я привез только там, ну, маленькую часть от того, что там есть. Очень много именно промышленного отхода, то есть особенно в медицине, вот медицинские, то есть какие-то лаборатории, не знаю, или клиники. Просто утилізують це все в реку. Пане Артеме, можливо, тоді до поліції варто було б звернутися, якщо ви знаходите там речі, які точно не повинні бути в ріці? Ну, на самом деле, от є місцевий там, місцева рада Бабайовська, да, з їх допомогою ми обращались вже в поліцію. Ну, поки все це... Зрозуміло. В воздухі, ну, я якби... Я не жду, то есть у меня нет такой позиции от кого-то ждать. Я, если есть у меня возможность, есть силы, я делаю. Вот здесь и сейчас. То есть, ваша позиция как раз зрозумела. Но это не мой принцип. Не мой принцип ходить просить. Я думаю, что за это время они должны были сами уже включиться и помочь. Ну, а ходить унижаться, вот там просить помощи, ну, это как-то неправильно, мне кажется, с моей точки зрения. Дякую, Артеме. Дякуємо дуже. Дякуємо за те, що робите. Артем Приходько, екоактивіст, голова громадського об'єднання, фонд боротьби зі сміттям. Пане Анастасію, як ви прокоментуєте? От чи може, скажімо, боротьба зі сміттям триматися лише на плечах таких активістів, як ось Артем, як ви і ваші колеги? Ну, по-перше, я скажу, що подібна ситуація не в Україні, а у всьому світі. Тобто є величезна кількість країн, де забруднене довкілля. Просто десь це прибирають в певні місця або вивозять в країни інші, під грифом секретно. А десь це можна побачити, нарешті зрозуміти масштаби проблеми. На цих людях насправді і тримається вирішення, кінцеве, скажімо так, вирішення. Але є джерело, і саме треба перекривати це джерело. Ну, ви знаєте, я був в різних країнах, наприклад, Європейського Союзу, те, що до нас ближче, на яке ми завжди поглядаємо, на який ми завжди поглядаємо, то в різних країнах проїздному. Скажімо, в Іспанії, у лісопосадках я бачу майже схожу ситуацію, як і в нас. А от в Австрії, в лісі, в якомусь віддаленому,
були розщеплені кульочки для того, щоб ви могли викинути якийсь папірець від цукерки, ну будь-що. От просто кульочки вони висіли для вашого сміття. Від чого і це там... залежить, так? От це залежить від ментальності, від якихось програм уряду, ініціатив місцевої влади. Від чого? От в Австрії справді дуже чисто. В Австрії я не бачив жодного. Може, там штраф велетенський. Тут питання не лише в чистоті, насправді. А ну, нам здається, ніби якщо чисто, значить безпечно. Насправді це не так. Може, це ми такі не чупари? Ну, вийдіть будь-яку лівсу посадку, ну це ж це не так страшне. Зовсім. Дивіться, якщо б оце сміття хтось прибрав, відходи, якщо б їх зібрали і, наприклад, спалили на сміттєспалювальному заводі, ми не бачимо забруднення і нам здається, що ми в безпеці. Насправді ж, виділяються, навіть на найновітнішому заводі виділяються у повітря небезпечні речовини, діоксини, фурани, або ж в будь-якому випадку залишається якийсь попіл. Приблизно там до 30%, може 10, від 10 до 30. Його теж треба десь захоронювати. І таким чином ми бачимо в Австрії чисту картинку. В Швеції нам здається, що нуль відходів іде на звалище. Насправді ж вони цей токсичний попіл скидають в старі шахти, закидають або ж вивозять в інші країни. Ну, але хіба це не є добре? Ну, звичайно, будуть це відходи. Це є небезпечно. Бо це небезпечно. Вони скидають в шахту, вони розвивають його на полях, на якихось звалищах відкритих, як у нас. У нас розвивається. Так. І в деяких європейських країнах досі це використовують як добриво. Тобто небезпека є, і вона є не лише тоді, коли ми її бачимо. Наприклад, проблема з пластиковою пляшкою не лише тому, що вона лежить в довкіллі. По-перше, треба зрозуміти повну картинку. Десь видобули нафту або газ дуже неекологічним шляхом, і люди, що проживають поруч, вони точно постраждали і хворіють. Далі... Для того, щоб зробити ту пляшку, так? Так, так. Далі все це їде, перегоняється, переробляється, утворюється якісь... До пляшки можуть додати до тисячі різних хімікатів. І це майже ніде в країнах не регулюється. Дуже важко довести небезпечність якихось хімікатів. Потім в цю пляшку знов ж таки перевозять, наливають якийсь напій. В цей напій мігрує певна кількість хімікатів, невідомо яка саме, потрапляє в наш організм. І далі ця пляшка, навіть якщо буде перероблена, процес переробки теж брудний процес. Пані Анастасія, в українців є таке прислів'я: не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Це та ситуація, що нічого не можна вдіяти. Звичайно, можна. Менше тому споживати. Так, ну, менше так. споживати, так. Але ж, наприклад, вже зараз виробляється, вже зараз є. Ну, от ви говорили про сміттєпереробку. У нас є, скажімо, матеріал, який ми хочемо показати, і потім, щоб наші глядачі подивилися, ми з вами, це і потім прокоментуємо ще детальніше. Це знову Харківщина? Так, це знову Харківщина. Тому що там має запрацювати сміттєпереробний завод. Кредити на його будівництво у сумі 44 мільйони доларів дав Світовий банк. Ну і на заводі буде здійснюватися, як планується, ручне та механічне сортування змішаних та роздільно зібраних відходів. Давайте подивимося, що планується на Харківщині збудувати, і далі поговоримо, наскільки це екологічно і сучасно. І тут ми можемо бачити, яку територію займає саме полігон, куди будуть захоронюватися ті залишки відходів, як після сортування, які будуть у нас. І ми тут можемо бачити також площадку, де наразі відбувається будівництво комплексу. Будівельні роботи ми закінчимо десь наприкінці серпня. Надалі будуть у нас відбуватися пусконалагоджувальні роботи. І вже запуск системи сортування ми плануємо десь на жовтий місяць. При будівництві полігону було передбачено укладення геомембрани, яка унеможливлює попадання фільтрату в ґрунтові води. Дві третини сміття потрапляє до нашого полігону. Сюди потрапляють всі види сміття, як тверді побутові відходи, так і відходи будівництва, деревини, меблі якісь. Наразі ми ведемо роботу з комунальними підприємствами, з населенням, щоб все-таки ми відокремлювали великогабаритні відходи. Сортувальний комплекс, він розрахований на тверді побутові відходи. Це звичайні відходи, які продуктують звичайні жителі міста. Потужність сортувального комплексу 80 тисяч тонн на рік. Потужність сортувального комплексу на роздільно зібраних відходів десь 40 тисяч тонн на рік. На початку ми будували цей комплекс саме для сортування роздільно зібраних відходів. І оці 40 тисяч тонн роздільно зібраних відходів, вони повинні покрити повністю потреби міста Харкова. Певна кількість відходів буде у нас змішана. Тому ми ввели модернізацію лінії, поставили сито, за допомогою якого ми будемо відділяти органіку, там і всякі непотрібні залишки. Також в наших планах є окреме поводження з органікою, оскільки
органіки у нас десь до 30-35%. Завдяки нашому будівництву робочих місць буде збільшено на 100 посад. І це як інженерні посади, так і звичайні робочі. Пробурено 35 скважин, з яких буде добуватися біогаз. Це забезпечить, по-перше, збереження нашого навколишнього середовища, оскільки ми зменшимо значно кількість парникових газів, що потрапляють в атмосферу. По-друге, ми вирішуємо проблему з тими неприємними запахами, які часом відчувають жителі найближчих населених пунктів. Атмосферне повітря – основний забруднювач, це при біологічному розкладі цих відходів найбільше йде метан. Але новим проєктом передбачено його збір з подальшим використанням в електроустановках для виробництва електроенергії та теплової енергії. Для цього той полігон, який зараз підлягає рекультивації, укривається спеціальною мембраною газонепроникливою, яка унеможливлює попадання метану в атмосферу. Біогаз за допомогою генераторів буде перероблятися у електричну енергію. Дану електричну енергію у нас повністю буде користуватися весь наш сміттєпереробний комплекс і взагалі все підприємство, що знаходиться саме на виробництві. Залишки цієї електроенергії будуть продаватися до мережі за зеленим тарифом. І ми розраховуємо з цих коштів погашати кредит Світового банку. Ну, звучить, наче непогано. Навіть заробляти збирається, так, віддавати заробляти кредит. І все оптимістично. А ваш коментар який? Мій цього? Коментар прекрасно, чудово, але є варіант краще. І він вже діє в Україні. Де? У Львові. Та трагедія, яка була на Гербовицькому сміттєзвалищі свого часу, вона спонукнула і місцеву владу, і місцевих активістів прийти до цього рішення. На щастя, вже побудований комплекс з сортування та компостування органіки, органічних відходів. Справа в тому, що у Харкові сказали, що в них там теж є. Але це буде постобробка, скажімо так. А у Львові вже більше 60% населення покрито роздільним збором органіки. Тобто ви можете вийти зі свого будинку і в коричневий бак покласти залишки своєї їжі. Вона буде окремо зібрана, окремо привезена, компостована, утворена добриво, тобто біогумус, і ще й продана за гроші, виручена за це кошти. От, і це набагато важливіше, тому що коли ви забрали органіку, ви одразу рятуєте все інше. У вас не намикає папір, не брудниться пластик і так далі. Це набагато важливіше, якомога раніше забрати органічні відходи. І це у нас тільки у Львові є такий тільки. От на сьогоднішній день тільки у Львові, так. І ви вважаєте, що це от наша перспектива, і, власне, якщо будувати, то будувати власне, таке. За таким принципом, так? В першу чергу нам треба обов'язково налагодити так роздільний збір і окремий збір органічних відходів місцево, а після того, як все це зібралося, ми забираємо все ресурсоцінне, що можна переробити. Для цього є спеціальний завод, це називається Mechanical Biological Treatment Plant, ну, якщо англійська мова. Механічна обробка органічних відходів. Це є ті заводи, які зараз пропонують інколи будувати в Україні. Але є ще новітніший завод, який називається Material Resource Recovery Treatment Plant. Це означає, що ми забираємо все ресурсоцінне, і цей завод, його можна теоретично адаптувати. Коли ми, наприклад, ми забрали органіку, і ми ввели політики по повторному використанню. Ми більше не викидаємо, наприклад, заборонили пакети і одноразовий посуд. І ми можемо підлаштувати наш завод, змінювати таким чином, щоб уловлювати усе ресурсоцінне, а все, що залишкове, зменшувати. І тоді, наприклад, на полігони буде відправлятися. А, наприклад, ялинки викидають у січні масу ялинок. Це те, про що ви говорите, що його можна перепрофілювати на переробку ялинок, що там на ялинки вже, до речі, збираються. Переробляють їх, дрібнять і потім підсипають. Чи не є простішим, скажімо, варіант такий, як в деяких країнах просто на кожній кухні мають у цій раковині подрібнювач органічних відходів? На жаль, ні, тому що треба зрозуміти, куди далі йде. Подрібнили каналізацію. А далі?
Далі потрапляє на очистку через фільтр. А потім на звалище. Ні, чому? Потім на оці спеціальні поля такі, які смердять. По суті, воно все одно не рятується. Тобто ви не компостуєте цю органіку, ви не отримуєте добриво. Ще й коли ви цей процес відбувається, ви ще втрачаєте воду. Треба змивати весь час. Пані Анастасія, якщо це така класна штука, на якій можна і заробляти, і переробляти, і заодно дбати про екологію, чому тоді у нас стільки багато сміття і ніхто не заробляє на ньому? Ну, по-перше, це не є відходи, це не заробіток. Ага. А треба, ну, це не є стабільний заробіток. Тут Харків збирається 44 мільйони віддати з цього заводу. Ну, але вони газ збираються добувати. Звичайно. І за рахунок так, енергії. Але це, ну, треба зрозуміти, що це є дуже нестабільний бізнес. Ага. Будь-який, все, що пов'язане з відходами. Ага. І не екологічний. Тому що на сьогоднішній день ще розвиваються інфраструктура, інновації, і досі всі ці процеси, вони ще є шкідливими. Найбезпечнішим процесом є попередження утворення і повторне використання. Це ми зрозуміли. Так. А можна ще але одне питання? Це про що я говорив, стратегія. Так, так. І до Львова ще спитаю. Ви так гарно розповіли, як вони сортують, але все одно є якийсь відсоток сміття, і який це відсоток, який не можна ні переробити, ні щоб воно згнило і стало добривом. Що тоді у Львові роблять з цим сміттям? Знову грибовичі. На сьогоднішній день той полігон не працює, і вони вивозять в інші полігони в іншій області, але вони завдяки роздільному збору органіки вони зменшили кількість того вивезення приблизно на 60%. Тим не менше, що ми робимо зі сміттям, яке не можна ні переробити, ні перетворити на органіку? От воно має потрапляти на санітарні полігони із спеціальною мембраною, і воно не буде не горіти, не тікти в наші ґрунтові води, не виділяти нічого. Але воно буде зберігатися там вічність? Доки не знайдеться правильна технологія. Ого, а місця нам вистачить на планеті на то? Справа в тому, що нам важливо не тільки увесь час складувати, а поки ми складуємо, ми аналізуємо і розуміємо. Да, є такий професія майбутнього – екодизайнер. Під час екодизайну, це коли ви ще думаєте, як зробити ваш продукт або пакування, ви можете уникнути 80% відходів. Якщо ви зробите його планування, більш мобільним, так, щоб його можна було розібрати, переробити з одного мономатеріалу, або таким, щоб він був повторно використовуваний, то тоді ви можете уникати відходів. А от ваша власна думка, як ви вважаєте, в Україні достатньо ефективною є політика в цій справі, державна політика? Тому що ось 5% сортують, сказали щойно людям. Цифри говорять про інше. Можливо, є нагальна потреба запровадити жорстку державну політику, і тоді такі підприємства, як у Львові, будуть з'являтися де-інде. Якісь інструменти мали би заохочувати місцеву владу до будівництва зараз таких речей. Точно не є ефективною, однозначно, точно не є достатньо амбітною. Добре, що є певні суми, і ми, наші колеги, намагаємося просувати саме правильні рішення, які дійсно вирішують проблему, не створюють нові, як, наприклад, цей закон з пакетами, це теж окрема розмова. Але нам треба бути більш амбітними і більш сміливими. Тобто не просто пропонувати бізнесу опцію або споживачам, а забороняти те, що не є необхідним. Тому що це все ж таки наше здоров'я. Я знаю, що відбувається? Навіть в моїй голові це відбувається. Якщо я знаю десь там підсвідомо, що цей кульочок буде перероблено, я можу взяти зайвий. Навіть я, хоч я не беру пакетиків. Я дуже, ну як не беру, я дуже намагаюся максимально їх уникати. А що не так з законом про пакетики? Він недостатньо амбітний. По-перше, там є можливість що використовувати... Що це означає? Компромісний? Дуже компромісний, на мою думку. По-перше, біопластик, це є... Він може використовуватись, біопластик, лише у тому випадку, коли ви використовуєте цей пакет для роздільного збору органіки. В інших випадках він не є необхідним. Ми можемо використовувати багаторазові торбинки. І біопластикові пакети – це величезне марнування ресурсів. Тому що десь це ті пакети, сировина. Які пропонують замінити на оці, що ми зараз маємо. Звичайні, пропонується законом заборонити. Ці кошти все одно впадуть на нас, споживачів. Видобувається сировина, знову там є пластифікатори, знову не ідеальний склад. Він все одно буде забруднювати кінцевий продукт. Тобто це не є необхідність, і вона ще й недостатньо детально прописана в законі. Дуже багато можливостей для маневру. А тут і взагалі тема така багатогранна, що її ще обговорювати і обговорювати. Ну, ми згадували, знову ж таки, що на смітті можна заробляти. Проте, як заробляти на смітті, подивіться у нашому матеріалі, який підготувала Катерина Данилович.
70% країн у світі розробили закони, які регулюють сферу відходів. За даними Світового банку, щорічно людство виробляє понад 2 мільярди тонн побутового сміття. Найбільше, до 90%, переробляють відходи в регіонах з високим рівнем доходу, як от у країнах Європи, Північної Америки та Центральної Азії. У країнах з низьким рівнем доходів переробляються в середньому від третини до половини всіх відходів. Переробка сміття важлива не лише для клімату, а й корисна для економіки. Близько третини всіх відходів вартістю понад 1 трильйон доларів опиняється на звалищах і не переробляється. Якби продукти нашої життєдіяльності споживалися відповідально, це б дозволило поліпшити життя усім жителям планети, говорять аналітики Українського інституту майбутнього. Для цього розвинені країни впроваджують економіку закритого циклу або ж циркулярну, тобто таку економіку, яка не лише виробляє відходи, а й переробляє їх і знову запускає у виробничий цикл. До лідерів переробки сміття входять скандинавські країни, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Японія. У США сектор переробки сміття створив понад 530 тисяч робочих місць і оцінюється за різними джерелами у суму від 100 до 200 мільярдів доларів. У 2018 році переробка сміття принесла державі 6,7 мільярдів доларів податків. У Німеччині у 2018 році сегмент ринку відходів оцінювався у 6 мільярдів доларів, а німецька циркулярна економіка отримала дохід 100 мільярдів. Побутові відходи – це цінний ресурс, який може приносити країнам мільярдні прибутки. Катерина Данилович, Суспільна студія. Ось подивилися ще такий матеріал, знову, якщо можна, ваш коментар, тому що у вас, я бачу, досить критично ставитися і до цифр, і до будь-яких заяв, але цікаво. Так, ну це називається експертність свого роду. Тому я хотіла б сказати, що, по-перше, кругову економіку визначили не зовсім правильно. Так, нам дійсно треба туди рухатись, це те, куди ми хочемо, маємо прийти, якщо ми хочемо далі жити на цій планеті, бо в цій лінійній системі, де ми видобуваємо, використовуємо, викидаємо, ми не можемо жити вічно. Потонемо, так, самостійно. Але справа в тому, що кругова економіка – це не та, що переробляє всі відходи. Це те, що в першу чергу застосовує екодизайн, залишає всі матеріали, ресурси у використанні. І третій основний принцип кругової економіки – це те, що відновлює природні системи. Дуже важливо, щоб бізнес включався у всі три процеси, і споживачі також, скажімо так, винагороджували той бізнес, який саме підтримує кругову економіку. Мені знову ж таки здається, що це справа державної політики. Це і держави також. Так. Дякуємо. Наразі будемо ще говорити про різні аспекти, що може кожен з нас зробити в тому, як сортувати сміття. Будемо наводити приклади, як це роблять і в нас, і за кордоном. А наразі дякуємо нашій гості Анастасії Мартиненко, голові громадського об'єднання Zero Waste Society.